Рекордна кількість хворих на ковід додалася у світі за добу – 230 тисяч. Це дані Всесвітньої організації охорони здоров'я. Найбільше випадків зараження підтвердили у Сполучених Штатах, Бразилії, Індії та Південній Африці. Поодинокі спалахи фіксують у країнах, де епідемію начебто вдалося приборкати. В Іспанії, приміром, на карантин закрили цілу провінцію в Каталонії. Та противірусні обмеження викликають дедалі більше невдоволення в різних куточках світу. У США протестують проти масок, у Німеччині – за відкриття борделів. Ганна Ірінних далі. З вирізаними дірками у масках, а дехто взагалі без них, кілька десятків американців вийшли на протести у Флориді. Люди вимагають скасувати масковий режим. Цей штат запровадив суворі карантинні заходи по тому, як вийшов у лідери за кількістю нових випадків коронавірусу. Там за добу додалося 15 тисяч інфікованих. У мене є маска в пакеті. Навіщо її носити на дворі або там, де немає тісного контакту? І взагалі я сама відповідаю за своє здоров'я. І не хочу, аби хтось наказував мені що робити. А ці активісти прийшли до будинку власниці ресторану швидкого харчування, аби підтримати її. Жінку оштрафували за те, що в своєму закладі вона не вимагала масок. Ця жінка тягне свій бізнес сама. Це була її мрія – відкрити заклад з купою сирних страв. Вона нічого не порушувала, а навпаки обстоювала права людей, які, до речі, самі можуть вирішувати, легковажити своїм здоров'ям чи ні. На знак протесту активісти запропонували всім, хто прийде до закладу без маски, щонайменше 100 обідів безкоштовно. Подібні протести анонсовані також у штатах Мічиган та Міссурі. Аби бодай якось згуртувати американців, сам президент США нарешті вдягнув маску. Ця новина облетіла всі світові ЗМІ. Дональдові Трампу постійно дорікали, що він сам не дотримує заходів безпеки, хоча мав би бути прикладом для країни, яка б'є рекорди за кількістю інфікованих та померлих. Тим часом у Німеччині теж протестували, проте вже в масках. Щоправда, не у медичних, радше маскарадних. В таких образах вийшли секс-працівниці в Гамбурзі. Вимагали відкрити борделі, яким попри послаблення карантину так і не дозволили працювати. Німеччина – одна з небагатьох країн, якій вдалося взяти під контроль поширення COVID-19. Німців чекають на всіх європейських курортах. Щоправда, масового потоку туристів звідти поки немає. Іспанія, яка вже майже оговталася після суворого карантину, нині знову переполохана через новий спалах у Каталонії. Там на ізоляцію довелося закрити цілу провінцію Лєйду, де зафіксували 816 нових випадків за одну добу. Найкращий спосіб лікувати вірус – це знайти причини його поширення, відстежити ланцюжок заражень. І там, де нові спалахи, обмежитися лише виходами на двір на роботу та до магазинів чи аптек. Ми закликаємо людей залишатися вдома. Про закриття пляжів у Каталонії поки що не йдеться. Тоді як на Майорці вирішили відрядити 40 тисяч поліцейських, які пильнуватимуть відпочивальників і стежитимуть за дотриманням карантину. А от Велика Британія, попри те, що має найгірші показники коронавірусу серед європейських країн, проти маскового режиму. Чи потрібно носити маски в магазинах? Я вважаю, це не обов'язково. Люди мають самі вирішувати, де це потрібно. Приміром, у місцях скупчення людей або у транспорті, де тісний контакт. В іншому разі не бачу сенсу. Нові спалахи коронавірусу у Великій Британії зафіксували у фермерському господарстві біля містечка Мальверн. У 72 працівників тести дали позитивний результат. Усього там на полях працювало зо 200 людей. Усі зараз у самоізоляції. Ганна Ільїних, програма «Вікна», СТБ.